Дизайнери-початківці показали свої колекції одягу в Українському домі «Перемога» 16 травня. У Тернополі вже вчетверте проходять Дні моди. Ми готуємо таких фахівців і хочемо, щоб українці одягалися в першу чергу в українське, в наше прекрасне творене нашими дизайнерами. Молоді дизайнери з 15 вищих навчальних закладів України представили свої моделі у дефіле під назвою «Альтернатива». Для декого з них це вже не перший показ, для інших ці дні моди стали дебютними. Це перший конкурс, хвилююся, звісно, тому що важко трошки, бо все-таки відповідальність велика. Колекції, за словами дизайнерів, навіяні здебільшого українською культурою, природою, фольклором. Тому не дивно, що так багато моделей одягу створені в етностилі. Відштовхувалась від нашої багатої культури української. Це сучасна колекція прет-а-порте, але за мотивами такого козацького вояка. Колекція називається «Фольклорний ремікс» в етностилі з українськими елементами, вишивкою. Назва колекції «Чорнобривець» була виготовлена на основі квітки чорнобривця. Проте не лише українська культура надихає молодих модельєрів на створення одягу. Це колекція сукон для урочистих подій, «Гравітація» називається. Джерелом творчості в мене виступали Венеціанський бал «Карнавал». Надихалася самим їхнім цим розкішю. Весь оцей такий, можна сказати, збагачений формою і різними елементами костюм. Проведення Днів моди у Тернополі є доволі позитивним кроком, який допоможе підняти популярність нашого міста, вважають гості дійства. Насправді в Тернополі це не є якийсь великий фешн-вік, так? Оскільки і Тернопіль, воно є, по-правді, невелике дуже місто. Але це вже є велика радість в нашому маленькому місті, що таке дійство робиться і надихає молодих людей до краси, до спорту, до здорового способу життя. Задоволені я, що в нас є такі чудові дизайнери, як з Галицького коледжу, оскільки я бачу, є моделі, київські дизайнери в нас приїжджають. І, відповідно, певний стиль в нашому Тернополі вони зафіксують і покажуть. Тернопільські дні моди триватимуть 2 дні. 17 травня відбудуться 2 семінари, а також гранд-дефіле в одному з ресторанів Тернополя, де представлять свої колекції не лише молоді, а й імениті українські дизайнери. Спеціальним гостем дійства стане відомий модельєр Андре Тан.